Вітаю! В ефірі «Підсумки дна». Мене звуть Денис Бігус. І в мене є шквал хороших новин. В Україну прийде Ікея. Вже перейшов оцей магазин з одягом і перерізанням стрічки. І з корупціонерами у нас борються прям по повній. Радості багато, грошей з тої радості, щоправда, трохи менше. Державне казначейство прозвітувало, за 3 літні місяці у корупціонерів за рішенням суду конфіскували 4432 гривні. З усіх людей, які, і це доведено судом, намагались жити не на зарплату, зібрали аж одну мінімальну зарплату. Ну, або $150, або менше за середньостатистичний побутовий хабар з більш-менш пристойного питання. Не менш вражаючі показники у всього року. З 1 січня по 1 вересня з корупціонерів витрясли 65 тисяч гривень. Серед них, я так розумію, є і ті 5 тисяч гривень, які конфіскували у контрактника, який підробляв вантажником. Це з попереднього випуску. Але, якщо ви думаєте, що оце дно про копійчані суми, ні. Воно більше про грандіозні плани. Адже до кінця року уряд планує стягнути з засуджених за корупційними статтями 4,5 мільярди гривень. Якщо просто на швидку руч підрахувати, то для досягнення цієї планки, просто з цієї миті, потрібно кожні 2 хвилини конфісковувати стільки, скільки спромоглись за попередні 8 місяців. Бездушний калькулятор проти полум'яних планів у прес-релізах. Калькулятор переміг. Ще доволі показово, що доки за корупційними справами стягнули $150, за некорупційними стягнули понад $1 мільйон. Чи можемо ми з цього зробити висновок, що корупціонер досі найвигідніший і найбезпечніший кар'єрний напрямок у злочинному світі? Вирішуйте самі. Взагалі, ця новина нагадала мені 2 історії. Вони юридично обидві не про корупцію, але фактично, ну, дуже показові. Наприклад, історія про цигарки, контрабанду і посольство. У 16-му році на Закарпатській митниці затримують мікроавтобус на дипломатичних номерах. Номери посольства України в Словаччині. У водія лист від посольства про те, що бус везе дипломатичний вантаж і огляду не підлягає. Але, ну, собачка митників, вона читати не вміє, а нюхає, вочевидь, добре. І вона явно якось нервує. Митники телефонують до Міністерства іноземних справ, там відному належне кажуть: «Та відчиняйте!» Бус відчиняють, а там ось це. Все запаковано цигарками доверху на понад $500 000 гривень контрабасу. Окей, буси цигарки вилучають, з'ясовують, що лист про дипломатичний вантаж підписала перший секретар посольства України в Словаччині. І смішний момент, за кермом буса був чоловік. Її. Це сімейний підряд. І тоді розпочався великий скандал. Його постійно висвітлювали новини, адже перший секретар посольства, яка контрабандить, прикриваючись дипломатичним статусом, ну, це реальний скандал. І все було настільки яскраво, доконано і, ну, скажімо так, очевидно, що вже тоді мали б з'явитись підозри. Ні, не в сенсі юридичні підозри підозрюваним, а підозри, що все завершиться нічим. Звісно, пані вилетіла з посольства. І навіть отримала штраф – 1700 гривень. Її чоловіка суд визнав винним в підробці документів. Хоча чого підробці? А ще винним в… Мені подобається, як це звучить. Винним у самочинному привласненні влади при перевезенні цигарок через кордон. От в історії був такий Лжедмитрій, а на Закарпатті був такий Лжекемел. Результат гучної справи – Лжекемел визнаний винним. І одразу амністований. Він сплатив 880 гривень, і це навіть не штраф. Це компенсація витрат держави на експертизи. І бус йому повернули, бо він був хоч і на дипломатичних номерах, але його особистий. Ну, хоча б повернули без цигарок. Так, друга історія. Є такий собі народний депутат Геннадій Бобов, партія «Відродження». Навесні 17-го року генеральний прокурор Юрій Луценко звинуватив в побутовому розумінні цього слова – Бобова в несплаті податків. Причому в добрячій такій несплаті – 38 мільйонів гривень. На додачу вліпили депутату недостовірне декларування. У Генпрокуратурі цими кроками, мені здається, дуже пишались. І якось, щоб довести серйозність намірів, навіть внесли у Верховну Раду подання на зняття недоторканності з нардепа. І ось, 23 травня. ГПУ направляє подання. 24 травня Бобов каже: «А ну і ок. Я заплачу».
26 травня сплачує. І тоді Юрій Луценко у Фейсбуці постить оці квитанції про сплату з красивим текстом про «Дивись, як ми змогли», «Сплати податки, спи спокійно», ну і таке інше. Після цієї приголомшливої перемоги Генпрокуратура якось, здається, навіть забуває про недостовірне декларування і загалом відзиває подання. А Бобов? Бобов відзиває сплачені гроші. Він іде до суду і відбувається трохи магії. Він іде до суду і каже: «Мені тут в рамках справи нарахували багатомільйонні виплати. Я сплатив. Справи нема, а ці вимоги про сплату законні лише коли справа є. Коротше, вантажте гроші в цю валізку, я пішов». І вже через кілька місяців окружний адмінсуд Києва скасовує рішення податкової про нарахування Бобову цих 38 мільйонів. Бобов повертає гроші, Луценко залишається з піаром. Ну, я гадаю, на виході всі щасливі. І я ще раз закцентую, між цими історіями і поверненням 150 баксів від корупціонерів жодного юридичного зв'язку немає. Це абсолютно різні статті Кримінального кодексу. Але це абсолютно однакова методика гучних реляцій і фінального результату. Це були підсумки дна. Так, ми теж радіємо, ІКЕА! До зустрічі!